Світ черкаського спорту не лишився осторонь баскетбольної трагедії, що розгорнулася напередодні у США. Минулої неділі в авіакатастрофі загинув легендарний 41-річний баскетболіст НБА Кобі Брайант разом із своєю 13-річною донькою. Черкаські спортивні діячі висловили співчуття на своїх сторінках у соцмережах. Зокрема, про велику баскетбольну втрату написав тренер БК «Черкаські мавпи» Максим Міхельсон, також один із легіонерів команди Діон Райт. Не лишився осторонь трагедії і зірковий вихованець черкаського баскетболу Святослав Михайлюк. Нагадаю, американський баскетболіст Кобі Брайант завершив кар'єру гравця у 2016 році. Легендарний екс-гравець упродовж 20 сезонів виступав за Лос-Анджелес Лейкерс, із яким 5 разів ставав чемпіоном НБА. Окрім того, він цілих 18 разів взяв участь у матчі зірок. Брайант провів 1346 поєдинків. У складі збірної США двічі вигравав золото Олімпійських ігор. У своєму останньому поєдинку в кар'єрі набрав 60 очок.